А як часто ви дозволяєте собі солодке? Не віриться, що така форма може бути без стероїдів, ще й з цукром. Чи я використовую креатин українських виробників, чи є, може, якісь надійніші. Настільки це смачно було. І чисто випадково він побачив цей секрет у цього його підопічного повара. А секрет був дуже простий. Всі думають, що це якщо якийсь супер ресторан, там не може бути ніяких там. Я думаю, що люба людина любить солодке. Якщо вона каже, що не любить, вона просто лукавить, або просто їсть кожен день це солодке, і воно вже настільки їй приїлося, що вона собі вважає, що вона вже може без нього обійтись. Отже, він такий написав смайлик під якимось відео смішний і написав: бодібілдинг – новий вид спорту придумали. Основне бути в межах калорійності і не боятися ні борошна, ні спагеті, ні картоплі. Все з вами буде, з вашою вагою тіла, з вашою якістю тіла добре. Не слухайте всі ці баючки, казочки. Дійсно робочий креатин. Те, що в нас в Україні продається. Ну, там, де я купую, відповідно. Ютуб, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на деякі коментарі своїх підписників, а також деяка цікава інформація. Ну і вже традиційно розкажу про свою калорійність, про свої читміли, як я контролюю свою вагу тіла. Хто зайшов вперше на мій канал, я розкажу. Мені вже буде через тиждень, навіть менше, 53 роки. Мій зріст 166 см і наразі вже з осені я тримаю вагу в межах 66-65 кг, тобто зріст мінус 100. Можливо, далі буду набирати по кілограму в рік, але це не точно. Наразі поки що так. Отже, моя калорійність становить цьоготижнева 2550 кілокалорій, з яких вже традиційно 30% білок. Цього тижня в мене в раціоні перлова крупа, також овочі, капуста, сир, буряк, морква, варені, частково сирі. Також в мене цього тижня томатна паста. І цього тижня, друзі, я тестую таку дуже гарну спецію, яка мені дуже подобається – тим'ян, або інша назва ще чебрець. Отже, така дуже гарна, прикольна спеція. До речі, це є лікарська трава, також мені здається. Так, це лікарська трава, вона дуже гарно лікує різні шлунково-кишечні хвороби, також протизапальні ефекти має, там, коли у вас з легенями щось недобре, також її заварюють, запарюють, п'ють. Отже, дуже гарна така прикольна трава, і вона має дуже гарний смак. Я тестував абсолютно до всього. Вона підходить і до кисломолочного сиру, і до м'яса, і до риби, я її раніше тестував. І цього тижня я навіть її протестував до солодкого, і також вона трохи підходить і до нього в тому числі. Отже, це є спеція, яка підходить абсолютно універсальна спеція, абсолютно до всього підходить, так само, до речі, як і гірчиця. Гірчиця, тим'ян, чебрець. Мені цей тиждень, як ви знаєте, раз в 3 тижні в мене така дієта, де я тестую якусь спецію одну, зараз я собі так вибрав. Цього тижня випало в мене тим'ян, чебрець. Дуже гарна, прикольна спеція. Абсолютно до любих справ додається і надає дуже такий прикольний, гарний смак. Також ще цього тижня в мене, ще крім овочів, звичайно ж, в мене і картопля. Я картоплю вживаю на постійній основі, друзі. Не відмовляйтесь від картоплі, дуже гарний продукт, дуже смачний, мені дуже подобається. Основне бути в межах калорій. І нічого поганого від цієї картоплі з вами не трапиться, друзі. Також ще цього тижня в мене томатна паста я використовую. В якості десерта я використовую цього тижня вино сухе червоне, я його додаю до кисломолочного сиру, до кефіру, червоне сухе вино, а також згущене молоко. Згущене молоко 20 грам, 8,5% жирності. Мені дуже подобається. Я змішую це все, сир, кисломолочний, кефір, згущене молоко, також вино, дуже гарний прикольний смак. З сухофруктів цього тижня в мене чорнослив, також мені дуже подобається. До речі, вона дуже гарно послабляє кишечник. Так само, як і перлова крупа, до речі. У кого проблеми з випорожненням кишечника, майте на увазі. Перлова крупа, чорнослив, бомба. Будете дуже гарно какати, так би мовити. Так, друзі, що ще в мене присутнє цього тижня? Цього тижня я також підключив
спагетті ввечері. Там небагато, грам 30, здається, спагетті. Я його відварюю разом з овочами. Дуже мені подобається, прикольний смак, спагетті. Спагетті теж суперпродукт, друзі. Основне бути в межах калорійності і не боятися ні борошна, ні спагетті, ні картоплі. Все з вами буде, з вашою вагою тіла, з вашою якістю тіла добре. Не слухайте всі ці баючки, казочки, що там борошно пшеничне не можна, спагетті не можна, картоплю не можна, сир кисломолочний не можна, бо від нього будете затікати. Це все неправда. Затікати, друзі, будете тільки від солі, від солених продуктів, від натрія, який додатково ви підсолюєте, або вживаєте вже підсолені продукти, типу м'ясні вироби, різні ковбаси там і так далі. На постійній основі, до речі. Я говорю про це що ви будете це вживати на постійній основі. Тому що раз в 3 неділі в мене чіт-міл, коли я використовую, в тому числі і солені продукти. Ну, звичайно, вони не такі якісь там супер солені, типу як якась таранька, там, що від неї аж, так би мовити, гірко в роті, кисло стає. А так, в межах розумного, раз в 3 неділі на чітміл в мене в тому числі і солене є, і в тому числі на такі чітміли я інколи для підсилення смаку додаю буквально там 0,01 грама, 0,2 грама до кожного прийому їжі, коли собі готую в якості спецій, щоб підсилити смак. Але це зовсім трішки, її взагалі практично майже не чути, але щось вона підсилення смаку дає якийсь, тому що сіль, як і цукор, це крім консерванту, вони ще й підсилюють смак. Так, друзі, води я випиваю 4-5 літрів води, ну, як ви зрозуміли, сіль я не вживаю на постійній основі. Плюс цього тижня в мене вітамін Д і кальцій присутній. Вітамін Д десь орієнтовно 10 тисяч одиниць кожен день я п'ю. І це десь на протязі тижня, ну рахуйте, орієнтовно 70 тисяч міжнародних одиниць вітаміна Д за тиждень в мене заходить. Так. Про зелений кріп, не пам'ятаю, сказав чи ні, підключив, дуже гарно, мені подобається, зараз якраз сезон почався, свіжі овочі, зелений кріп, дуже прикольно, я його додаю, в тому числі і до кисломолочного сиру додаю собі, і додаю до перлової крупи, дуже гарний, прикольний смак такий. Щоб добити білкову, до речі, в мене ще кисломолочний сир присутній цього тижня, 10%, 300 грам в день, 150 в обід, 150 ввечері, ну і кефір. Як ви зрозуміли, я вже говорив, так, кисломолочний сир, кефір 2,5%. Так, в мене 2 прийоми їжі. Щоб добити білкову складову, я використовую сироватковий протеїн. Сироватковий протеїн без смаку, Milky Land або Островіт, там по-різному вони і так, здається, називаються. Отже, це польський виробник. Дуже гарно, я собі так розмішую його з кефірчиком, дуже гарно перемішую, даю спеції, томатної пасти, трошки кисломолочної сиру і дуже прикольний такий, мені дуже подобається, дуже мене пре таке, друзі. Отже, води я випиваю 4-5 літрів води, в тому числі цю юшку, в якій варю овочі. У мене 2 прийоми їжі, перший раз в обід, потім я їду до обіду онлайн в мене, потім я обідаю, перший прийом їжі, їду в зал, проводжу тренування, ввечері другий прийом і йду спати. Так, 2 прийоми їжі, як бачите, форма дуже гарна. До речі, вона буде на значку до цього відео, я потім стану, сфотографуюся під електричним світлом, щоб було гарно видно м'язи. І ви зможете подивитися, яка цього тижня в мене форма. Так, ще по чітмілу, що я вам розкажу. Того тижня я втримався в своєму коридорі 65-66 кг, тому в мене був чітміл плюс 100% до своєї калорійності, тобто 5100 кілокалорій, з яких було 30% білок. 30% білок, друзі, жиру 24% і вуглеводів 46%. Я собі зробив в пакеті мікрохвильовій, зробив собі свинячу печінку. До речі, я раніше думав, що свиняча печінка має досить багато жиру, але я подивився на пакуванні, виробник Глобино я купив в магазині АТБ, отже цей виробник Глобино, і там досить небагато жиру, 3,7% всього на 100 грам. Це, я думав, що набагато більше в свинячій печінці, але вийшло так. І там 18 грам білка на 100 грам сирого продукту. Це орієнтовно як в кисломолочному сирі. Отже, я собі запік в пакеті з різними спеціями, в тому числі з цибулею, з картоплею, в мікрохвильовій печі, целофановий пакет, рукав такий для запікання, целофановий спеціальний, я собі запік, і я так посмакував, так дуже гарно вийшло, прикольно, друзі. Кулінарія моє нове хобі. Я
просто ловлю кайф від всіх цих процесів, як я готую, розраховую калорійність, не менше, ніж від тренувань в залі, як я роблю різні вправи. Так, і я після цього читміла набрав 1,8 кг. Вага моя на наступний день після випорожнення кишечника становила 67 кг 100 г. Але вже буквально на наступний день моя вага опустилась до тих меж, які мені потрібні, і становила 65 кг 700 г. Наразі я поки що ці дні ще не зважувався вранці, десь може завтра або в суботу зважуся і вже буду дивитися. Якщо я далі тримаюся в цьому коридорі 65-66 кг, на цей читміл в цю неділю в мене буде більша калорійність, плюс 200%, це буде 7650 кілокалорій. І надалі я залишаю собі калорійність на наступний тиждень 2550 кілокалорій. Якщо ж так станеться, що моя вага опуститься менше, ніж 65 кг, буде, напевно, ще більший читміл, десь до 10 тисяч калорій, я вже там точну цифру не пам'ятаю, це буде плюс 300% до моєї калорійності. Ну і відповідно на наступний тиждень я тоді додам 50 кілокалорій. Але це ще не знаю, подивлюся, як моє тіло, яка вага буде на кінець тижня, там от завтра, субота або в неділю вранці. І вже від цього буду відштовхуватися. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли, як я регулюю свою калорійність. І сподіваюся, ви зрозуміли, як треба завжди бути сухим. І якщо хочете набирати суху масу, як треба це все контролювати і маніпулювати цією калорійністю більше-менше, щоб набирати суху масу і без жиру. Ну, наразі я би хотів більше, я би трошки більше їв калорій, ну, в зв'язку з тим, що моя ціль 65-66 кг, наразі мій енергетичний баланс, моя калорійність в даний момент часу під мою фізичну активність, під температуру навколишнього середовища становить 2550 кілокалорій в день. До речі, цього тижня забув вам сказати, 30% білок в мене. Ну, про 30% білок я говорив, а от вуглеводів, не сказав, вуглеводів 52% і жиру 18%. Жиру досить небагато цього тижневій калорійності, але мені цілком достатньо. Так, все, про дієти розказав. До речі, ще такий цікавий факт. Вчені дослідили, давайте його трошки пізніше, там буде відповідь про солодкі, я розкажу це. Ну, відповідь на коментар про солодке. Так, а що я вам хотів розказати? Значить, я інколи дивлюся канал такого блогера Ілля Лазарсон. У нього такий цікавий ютуб канал є. Він дуже гарно, так цікаво, прикольно розказує, з таким гумором досить прикольним. І взагалі такий дуже досвідчений повар він, кулінар, він дуже багато випустив різних книжок, дуже розумний. Ну, я не глузую, дійсно дуже гарний, розумний, приємний чоловік. Мені дуже подобається його відео, як він показує, розказує там все дуже-дуже прикольно. І отже, що він таку цікаву історію свого життя на якомусь стрімі своєму розказував, що він на початку 90-х у місті Санкт-Петербург працював в новому ресторані, який відкрився під шведським управлінням. Отже, то це був якийсь шведський ресторан при якомусь там готелі, здається, і він там був поваром. І там в них він був, я так зрозумів, шеф-поваром самим основним, бо він знав англійську мову, міг спілкуватися з керівництвом і керував всіма остальними поварами, які були у нього, так би мовити, в подчиненні. Бачили, як по-українськи це слово, напишіть в коментарях, щоб я тоді запам'ятаю, його точно буду знати. Отже, в нього був там такий повар, який готував борщ. І цей борщ він так готував, що ніхто не міг так смачно приготувати, як він готував оцей борщ. І він ніяк не міг зрозуміти цей секрет, чому от він готує не так, а оцей повар готує, і в нього такий смачний борщ виходив, що іноземці навіть як сідали їсти, і він сам, каже, навіть сідав і просто тупо навіть пив цю юшку з самого борща. Ну, настільки це смачно було. І чисто випадково він побачив цей секрет оцього його підопічного повара. А секрет був дуже простий. Він додавав туди якусь спецію, ну, набір спецій, і в цьому наборі спецій був глютамат натрія. А як ви знаєте, глютамат натрія – це такий своєрідний підсилювач смаку, і він дуже гарно підсилює смак різних продуктів. І з-за цього цей борщ виходив дуже смачним. І він це підгледів і зрозумів, в чому це секрет, але, як ви бачите, інколи все залежить від людського фактору, так би мовити. Всі думають, що це, якщо якийсь супер ресторан, там не може бути ніяких там, ну, типу шкідливих
добавок всяких, але як бачите, додавали глютамат натрія, і він був дуже-дуже смачний. До речі, мені здається, що багато хто використовує цей глютамат натрія, просто вам про це не повідомляється, в тому числі різні ресторани, піцерії. Звичайно, я не стояв, за руку не тримав, так би мовити, свічку не тримав, як то кажуть, але є в мене така підозра. До речі, я до глютамата відношуся не негативно. Я вважаю, що інколи можна його додати, щоб гарно посмакувати, підсилити смак. Крім того, я знаю, що зараз є глютамат калія, здається. Це такий глютамат натрія, тільки воду менше затримує, чи взагалі не затримує. Глютамат калія. По принципу дії приблизно такий самий, тобто підсилює смак. Ну, наскільки мені відомо, якщо я не помиляюся, є таке зараз глютамат калія. І я вважаю, що глютамат – це взагалі похідна від білка, від амінокислоти глютаміна. Така є амінокислота, і я чомусь не вважаю, що є таке, це якесь дуже супер шкідливе. Звичайно, якщо його їсти там якимось там слонов'ячими дозами, дозуваннями, можливо, і буде якийсь негативний ефект. Але мені здається, що, можливо, я собі навіть замовлю колись глютамат калія, буду собі тестувати його повсякденній калорійності, а можливо і глютамат натрія, подивлюся. Або і то, і буду тестувати, і вже вам розкажу про свої відчуття, наскільки воно дійсно підсилює смак. Але отже, про Іллю Лазерсона. Він розказав таку цікаву історію, ну і я вирішив вам також про це розказати. Так, рухаємось далі. Відповідаю на перше запитання. Так, запитав мене такий підписник чи не підписник, не знаю, глядач мого каналу, під нікнейм в нього Борус 1. Отже, він такий написав смайлик під якимось відео смішний і написав: бодібілдинг – новий вид спорту придумали. Я там йому відповів, але відповім ще раз, більш розширеніше. Ну, що можна сказати на такий, глузливий коментар? Дійсно, якби з точки зору такої чисто спортивної складової, бодібілдинг він не є такий, традиційний там вид спорту. Там дві людини зійшлися, хтось переміг, він чемпіон. Там дві команди зустрілися, хто більше голів забив, він чемпіон. Так? Там спортсмени вийшли на сцену, хто більшу штангу підняв, він чемпіон. Там все зрозуміло. Бодібілдинг – це, в принципі, є такий суб'єктивний вид спорту. І там багато залежить від людського фактору, від суддів, які оцінюють, від політики, яку проводить там та чи інша федерація, від спонсорів, можливо, частково залежить. Але повірте, що все-таки, особливо такі конкурси, типу як Містер Олімпія, Арнольд Класік, на 99% інколи бувають такі якісь дійсно конкурси, де, мені здається, несправедливо дають в ту чи іншу сторону, але це залишимо на совісті цих суддів і організаторів цих змагань. Але в переважній більшості, на 99% я погоджуюся з тим, кому дали перше місце на цих змаганнях. І тому так, дійсно, це швидше за все не є якісь, до речі, на англійській мові навіть немає такого слова змагання по бодібілдингу, там є шоу. Тобто шоу Арнольд Класік, там шоу Містер Олімпія. Тобто вони це навіть по-англійськи, це навіть не називається як там змагання, так? Є competition, претендент, і є якби шоу, це називається по факту шоу. А не там якісь championships, чи як там, як традиційно зазвичай називають якісь змагання спортивні, так? Зазвичай це називається шоу. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що це саме так. Це все називається шоу. Отже, дійсно, це там немає ніякої такої спортивної складової, але якщо ви подивитесь з іншої сторони, то і гімнастика, наприклад, художня, там також немає якогось такого змагання, що там вийшли, там одні там показали, там також це все суб'єктивно, оцінюють як там пози, фігури. Таке саме фігурне катання, наприклад, так от люди катаються, показують там, як воно виглядає, красиво все. Якби немає такої суто, дійсно вже аж такої спортивної складової. Тому якби так можна погодитись, що це не є такий дійсно традиційний вид спорту. Але повірте, що підготовка до цих змагань – це самий справжній спорт. Самий справжній спорт і навіть більше, тому що крім спортивної складової, надзвичайно величезне значення має дієта, харчування. Без цього, без цих двох складових, тренування плюс харчування, ніякого бодібілдингу не буде. Ніякого. Тому я вважаю все ж таки, бодібілдинг – це є вид спорту,
можна так сказати, підготовка – це на 100% спорт. А от сам виступ, це вже щось такий гібрид спорту і шоу. Все ж таки спортивна складова там також є, тому що от ви станьте, попробуйте попозувати, повірте, це досить важко. І інколи в мене навіть після змагань, після цих от позувань була, так би мовити, кріпатура в м'язах, розумієте? Тому це не є так дуже просто, і я би сказав, що все ж таки, бодібілдинг – це спортивне шоу-змагання. Ну, якось так. Так, відповідаю на друге запитання. Так, Вадим, глядач мого каналу, нікнейм Вадим, запитав мене, а як часто ви дозволяєте собі солодкі? Не віриться, що така форма може бути без стероїдів, ще й з цукром. Так, відповідаю на запитання. Друзі, така форма в мене дійсно, я вам гарантую, на 1,000,000%. Можете зайти, підійти до любого тренера в нашому залі, до любої людини, яка довго займається чи працює в нашому залі. І вона вам підтвердить це, що дійсно я вже дуже багато років, вже буде 10 років, як я відмовився від будь-якої гормональної фармакології, від будь-яких стероїдів. Я нічого не вживаю, в мене завжди стабільна форма тіла, я ніяк не міняюся, друзі. Ну, мається на увазі по якості тіла, немає ніяких відкатів, що я там почав колоти якусь хімію, як раніше в мене могло бути. Почав колоти хімію, мене роздуло, я там набрав 15 кг, потім з хімії зліз, там якийсь там ПКТ зробив, раз здувся ще назад на тих 15 кг, і та форма так гуляє. То ходиш як пончик такий надутий, то потім здуваєшся, падають всі силові показники і ти на такому відкаті. Такого в мене немає, друзі, завжди стабільна форма, стабільні силові показники. Тому я вас запевняю, я принципово відмовився, тому що моя ціль зараз довголіття, я не вважаю стероїди, хімію, таблетки, заштрики, це якимось символом довголіття. Я не вважаю. Вважаю, що потрібно бути натуральним, поки ви можете рухатися, поки немає якихось надзвичайних обставин. Завжди треба бути натуральним атлетом. Ну, звичайно, якщо ви хочете стати містер Олімпія, ви самі маєте розуміти реалії, що без цього, без стероїдів це неможливо зробити, без хімії це неможливо. Але якщо у вас така ціль, займатися для здоров'я, мати гарну якість тіла, повірте, можна обійтись без будь-яких стероїдів, без будь-якої хімії. Ви можете просто контролюєте собі калорійність, правильно займаєтеся і будете мати завжди отакі от якісне тіло сухе, як у мене. Українські хельмштреби. Так, щодо солодкого в цьому питанні. Солодке, на кожен читміл в мене дуже багато солодкого. І шоколадки солодкі, і торти бувають, і печиво, і солодкий протеїн я собі роблю, і печиво собі печу солодке протеїнове, і різні десертики, цукерочки. Будь-яке солодке і морозиво я собі можу з'їсти. На читміл я можу з'їсти будь-що, але все це в межах калорійності. Друзі, якщо ви будете знаходитися в межах калорійності, можете сміливо собі включати солодке. І навіть по повсякденній калорійності, інколи я включаю солодке. До речі, от цього тижня в мене, наприклад, як я вже говорив, згущене молоко в якості солодкого. Тому, друзі, не бійтеся солодкого. Єдине що, якщо у вас буде в повсякдень не на читміл, а в повсякденній калорійності дуже багато солодкого, як ви розумієте, там це така швидкі калорії, у вас гарно виробиться інсулін і вас буде далі пробивати на голод. З однієї сторони це добре, коли ви хочете набрати масу і ваша ціль з'їсти побільше калорій. Це добре. Тоді, можливо, навіть і треба підключити солодкі, якщо ви не можете їсти там багато традиційної такої їжі, типу крупи, повільних вуглеводів, а от тоді, щоб добити цю калорійність, треба підключати солодкі і жирні продукти. Але солодкі також в тому числі, щоб був гарний викид інсуліна, щоб ці всі поживні речовини гарно засвоїлись. Але якщо ви будете навіть в межах своєї калорійності, і цей плюсик буде невеличкий, у вас завжди буде гарна якість тіла. До речі, я ж раніше також, в мене була підвищена калорійність 4000 кілокалорій. І в тому числі досить часто в мене було і солодке в раціоні. І повірте, якість тіла, вона була, практично в мене завжди було видно кубики тіла. Звичайно, такої суперсічки не було, щоб там всі волокна ділилися, але кубики все добре було видно. Тому не бійтеся солодкого, можете собі в тому числі, от, до речі, от зараз в мене раз, пустимо, денну калорійність на тиждень я складаю, трьохтижневий цикл йде. І в якийсь тиждень в мене обов'язково буває солодкий, обов'язково. Я собі або шоколадку, або згущенку додаю, або цукор навіть просто, там, чи ванільний цукор кидаю в кисломолочний сир, мед можу додати.
Ну, я не боюсь солодкого. Зрозумійте, друзі, якщо ви в межах своєї калорійності, сміливо їжте солодкі, нічого поганого з вашим тілом не буде, у вас завжди буде суперова якість. Звичайно, якщо все це в межах вашої калорійності, в межах вашого енергетичного балансу. Солодкі, друзі, я дуже люблю солодкі. Я думаю, що люба людина любить солодкі. Якщо вона каже, що не любить, вона просто лукавить, або просто їсть кожен день це солодкі, і воно вже настільки їй приїлося, що вона собі вважає, що вона вже може без нього обійтись. Але повірте, побудьте без солодкого тиждень, 2-3 місяць, і повірте, до вас так буде тягнути на солодкі, і ви потім такий кайф отримаєте, коли з'їсте це солодке. Тому солодке, друзі, супер. Я дуже люблю солодкі і дуже часто його їм, в тому числі і в повсякденній калорійності. Але, звичайно ж, в межах свого енергетичного балансу і розподілення білків, жирів, вуглеводів. Тобто 30% білок, а далі я коригую вуглеводи чи жири в ту чи в іншу сторону. Як правило, це завжди 40-50% вуглеводи, а остальне жир. Так, до речі, ще про солодке. Я вже починав говорити, але зараз вже досказую те, що я хотів вам почати говорити. Вчені дослідили, що якщо чистити зуби перед їжею, то це приглушує смакові рецептори, які відповідають за відчуття солодкого смаку. А чому? Чому це відбувається? Тому що вони в своєму складі, зубні пасти, в переважній більшості, мають такі речовини, які зменшують чутливість до цього солодкого смаку. Тобто, якщо ви хочете дійсно гарно посмакувати, в тому числі і солодким, бажано перед їжею не чистити зубною пастою зуби. Якщо дуже хочете почистити, просто собі водичкою, щіткою почистили, а зубною пастою не потрібно, друзі. Отже, такий цікавий факт, не знаю, чи ви знали. Якщо не знали, будете знати. Якщо хочете відчути справжній смак, не чистіть перед їжею зуби, особливо томатною пастою. Особливо зубною пастою. Не пам'ятаю, я перед цим томатною чи зубною говорив. Менше з тим, ви зрозуміли, зубною пастою. Зубною, не томатною, зубною пастою. І відповідаю на останнє запитання свого підписника, нікнейм Ткач, він 234 Ткач, здається. Він запитав мене, креатин українських, чи я використовую креатин українських виробників, чи є, може, якісь надійніші. Так, що можу відповісти на це? Ви можете використовувати креатин абсолютно любого виробника. Основне, щоб це була не підробка. Якщо це не підробка, використовуйте будь-який виробник. Це не має значення. Дивіться по своєму гаманцю, наскільки у вас є коштів, щоб купити, бо ви самі розумієте, є розкручені фірми, які дорого коштують, які якісь там прикольні смакові добавочки дають цей креатин, щоб вам гарно пилося. Використовуйте собі абсолютно любого виробника, основне, щоб це була не підробка. Або якщо ви хочете, щоб це вам було смачно, прикольно пити, беріть собі якісь там, є різні смаки, там фруктові, там ванільні, шоколадні, навіть я інколи бачив креатини з шоколадним смаком. Використовуйте собі абсолютно любий, який ви любите смак, і нічого поганого в цього немає. Є і креатини без смаку раніше. Я також випускаються такі, от MyProtein, здається, шеф мені був подарував на день народження баночку креатина без смаку. Я собі додавав, змішував там з томатною пастою або до десертика якогось додавав кисломолочного. Дуже прикольно. Мені подобалося, навіть в тому числі і без смаку. Наразі раніше я використовував, до війни це було, я купляв на одній київській фірмі, відразу таке величезне пакування, там пару кілограм. Креатин китайського виробника, до речі, він також був без смаку, цей креатин. І мене дуже гарно перло, я тоді дуже гарно набирав, не дивлячись на це, що це Китай. Правда, в мене є така підозра, що цей креатин весь Китай, його десь там закуповують, а потім просто розфасовують фірми в своє пакування. Отже, я використовував цей китайський креатин, і мені він дуже подобався, дуже мене перло від нього, так би мовити, і силові показники, і масу гарну я втримував. А потім почалася війна, якось я так зв'язок з цією фірмою київською втратив. Вони безпосередньо імпортували з Китаю тоді оцей креатин. І зараз я використовую вже досить багато часу, от як почалась війна, вже 2 роки. Я використовую польський виробник Островіт такий. Я собі беру різні смаки, мені теж, до речі, дуже прикалує мене. Там є і смак манго, і полуничний смак я брав. Дуже прикольно. Бананові смаки, здається, я брав. І шоколадні, не пам'ятаю, чи цього виробника брав. Ну, різні от смаки я брав.
І мені дуже-дуже подобається, і ванільний смак, здається, в них є. Дуже прикольно, і можу сказати, що це дійсно не підробка. До речі, ціна така, якість ціна, дуже гарне співвідношення таке, тому я і вибрав, що нормально там береш пів кілограма за досить таку невисоку ціну і прикольний смак, і він дійсно працює. Отже, Островіт. Польський креатин Островіт. Наразі я вже скоро 2 роки використовую цей креатин. І можу сказати, так він працює, дійсно він трошки піднімає вам силовий показник або допомагає втримати, тобто вам набагато легше робити різні фізичні вправи. Як з любим креатином, але наразі можу підтвердити, Островіт дійсно робочий креатин. Те, що в нас в Україні продається. Там, де я купую, відповідно. Так, друзі, все. Здається, відповів на всі запитання. Був радий з вами спілкуватися. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайк, пишіть якийсь коментар, обов'язково підпишіться на канал, щоб підтримати мене, підтримати український фітнес-контент, якого дуже мало на платформі YouTube. Буду і надалі випускати випуски, де я розказую, тренуємося і спілкуємося, і в тому числі, як я роблю різні вправи, показую, як, на мою думку, правильно їх робити. І взагалі показую, як робити різні вправи з нашого залу. Якщо вас таке цікавить, фітнес, бодібілдинг, здоров'я, довголіття, підписка, коментар, вподобайк. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння. Мені вже скоро 53 роки, через пару днів. Завжди ідеальна якість тіла, функціональне тіло. І ніякого старіння, друзі. Ніякого. Повірте, ви зможете так само.